Вадя, поліція! Двадцять возворків. Ми тут не синьою зілентою. Скільки у нас є? Вісім. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю у Львівській області спільно зі слідчими відділу розслідування особливо тяжких злочинів поліції Львівщини викрили групу осіб, які організували збут наркотиків і психотропів на території країни. Встановлено, що незаконний бізнес організували шестеро мешканців Львова. Вони продавали наркотичні засоби і психотропні речовини через три власні інтернет-крамниці. Серед запропонованого товару був канабіс, псилоцибінові гриби, кокаїн, марки ЛСД, МДМА та різні наркомісні пігулки. А постачав їм гуртові партії товару 28-річний уродженець Донеччини, який на даний час проживав у Києві. Після проведення оперативних заходів та зібрання необхідної доказової бази, поліцейські за силової підтримки бійців спецпідрозділу КОРД провели 8 санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів. В результаті заходів вилучено канабіс, пігулки МДМА, псилоцибінові гриби, кокаїн, марки ЛСД, наркомісні пігулки, фасувальні матеріали, ваги, гаджети та банківські картки. Крім того, одного із фігурантів правоохоронці виявили кімнату обладнану теплицею та засобами, необхідними для вирощування рослин коноплі. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить близько мільйона гривень. Двоє членів угруповування та постачальника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Суд вже обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 100 тисяч гривень кожному. Процесуальні рішення відносно дій чотирьох інших учасників групи будуть прийняті після надходження результатів експертних досліджень. Відповідно до санкцій статті, фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.